По рукам, що пахнуть хлібом, знаходимося ми на полі озимого ріпаку, який у нас посіяний по попереднику пшениця. І зараз я хочу вам розкрити питання, як саме ми заробили $50 на гектар, ще не посіявши тут ріпак навіть. Історія цього поля така. Відразу після збирання озимої пшениці ми пройшли штригельною бороною. Штригельною бороною ми працюємо обов'язково відразу після комбайна. Чим раніше, тим краще, але дуже часто це день-два у нас виходить, що якраз ми працюємо на цьому полі після комбайна або відразу за комбайном. Ідеально за комбайном відразу, поки ще солома не вижалась. Ми працюємо штригельною бороною для того, щоб зберегти вологу та спровокувати падавицю, яка у нас є на полі в будь-якому випадку. Також і бур'яни, які у нас тут присутні. Тобто створити умови для проростання небажаних нам рослин. Ми зробили це також з додаванням деструктора стерні. Ми працюємо в цьому році на вольту. Ми нацепили форсуночки і вносили невелику кількість азотного добрива і деструктора стерні для того, щоб пришвидшити мінералізацію рослинних решток і щоб у нас під час посіву не було проблем з соломою. Також вона нам дозволяє рівномірно розподілити пожнивні рештки по полю вольта, для того, щоб не потім в процесі того, коли солома перегниває, щоб вона не створювала негативно не впливала на культурну рослину. В принципі, так. І після того, як ми це зробили, чи перед посівом, за 10 днів ми спрацювали гліфосатом для того, щоб поборотися з падавицею і з бур'янами. Як бачите, сьогодні, на сьогоднішній день поле чисто, десь там пробивається у нас падавиця озимої пшениці. Звичайно, всю ми її не забрали, тому що під час посіву ще частково десь якісь сімена заробляються. Але це не та кількість падавиці, яка була б на полі, якби ми це не зробили. Потім ми посіяли з вами не 20 липня, як дуже багато людей в цьому році посіяли, тому що боялися не отримати всходи. Ми посіяли 20 серпня, тому що оцей місяць – це додатково затратна частина на кожному гектарі. Тому що в будь-якому випадку ви працювали раз, а то і два – розрегулятором для того, щоб зупинити ріст. Тому що умови були такі, що було тепло, волога в ґрунті у нас була. Якби ми посіяли 20 липня, то ми б мінімум два рази тут вже працювали тебуконазолом або іншими розрегуляторами. Також або інсектицидами жорсткими там роботали, там фосфорорганікою проти совки, або працювали б іншими дорогими продуктами від білокрилки, ще там трипси. Дуже велика кількість шкідників на полі, тому що все вже сохне потихеньку, а тут тобі зелень, красота, і сюди відразу летить все, що є на інших полях. І потім, в принципі, зараз ми отримуємо вже всходи. Волога є у ґрунті, волога нормальна, тобто це вистачить нам для того, щоб отримати всходи. Всходи у нас, тут ми сіяли 520-530 тисяч на гектар, всходи зараз отак ріпачок у нас, всходи вже є, десь всходи починаються, ось тут лізуть вже, бачите, це у нас ріпачок. І ось всходи ті, що вже з'явилися. Тобто тут, якщо розгорнути, то тут також буде. Тут десь буде ріпачок, він просто трошки пізніше. Але потім за рахунок розрегуляції ми це все підрівняємо і все буде у нас гарно і буде рівномірно рости. Але оці $50, ті, які ми заробили, тому що на сьогоднішній день те все, що ми зекономили, ми заробили. Ми оцей період протрималися і за рахунок нашої технології полосового обробітку ґрунту, тобто у нас тут не було ніяких глибоких обробіток ґрунту, лише посів. Посів проводився з азотно-фосфорними добривами, плюс там мікродобриви, невелика частинка в рідкій формі. За рахунок цього ми заробили $50. Я вважаю, це дуже
на сьогоднішній день круто, що ми можемо собі дозволити сіяти не тоді, коли виходить, а тоді, коли ми вважаємо за потрібне. Тому обов'язково пишіть ваші коментарі, ваші думки стосовно цього відео, цього заголовка, який буде на відео. І бажаю вам всіх, кому ще не, хто ще не посіявся, гарної посівної. А хто посіявся, то гарних вам сходів і гарних врожаїв, тому що йде попереду збирання у нас соняшника і кукурудзи, і сої. Тому всім благ, всім гарних врожаїв і дякую, що ви з нами. І до зустрічі на нашому каналі. Слава Україні!